Друзья, всем привет! Серферы, бездельники, девианты, боевые. Продолжаем наши эфиры. И традиционная наша рубрика «Стратегические заметки на полях войны Украины и России» с Виктором Андрусевым. Он у нас справа. Привет, Виктор. Всем привет. Значит, традиционно говорю, прошу по-людски. Ставьте лайки, комментируйте, не забывайте это делать, потому что это помогает распространять информацию. И, значит, те, кто этого не действует, те, кто так не действует, мы проклинаем в конце эфира, вы должны это помнить. Но начнем мы с чего? Начнем традиционно с отношений с нашими нелюбимыми соседями, потому что на этой неделе они нагнали очень много контента. Прежде всего, которые касаются их планов по оккупированным территориям. Потому что Путин вчера сделал заявление относительно того, что мы, дескать, восстанавливаем то, что нам принадлежало. Вспомнил почему-то Петра Первого. Нагородил там много всякой исторической ахинеи. Оказалось, что те земли, которые Россия при Петре Первом, ну даже не Россия, тогда еще Россия, она позже стала. Короче, когда Петр I начал экспансию на Запад и начал войны со Швецией, то оказалось, что это исторические земли, которые принадлежали России. Вот. И, соответственно, Путин ввел такой контекст, что на самом деле ничего нового не происходит, мы занимаемся тем, чем занимались 300 лет назад. Но на самом деле мы можем сказать, что они занимаются ровно тем, чем они всегда занимаются. Войнами с соседями, экспансией и хватанием под руку все, что до чего могут дотянуться. Вот. И многие в этом увидели, ну, такие недобрые знаки, потому что параллельно стало известно о планах, «Медуза», в частности, публиковала о том, что вот эта вот секта методологов, как их называют, под руководством Кириенко, который ныне замглавы АП в России, они собираются, значит, вот в Кремле создать на базе оккупированных территорий федеральный округ, который присоединят к России. Ну и, в общем-то, многие начинают у нас истерить по этому поводу, что, дескать, мы там должны торопиться. Только я хочу для себя задать вопрос, торопиться и что? Ну вот что мы должны делать? Вот, чтобы, вот, что? Чтобы что? Чтобы чего достичь? Ну вот давай начнем с этого. Что ты считаешь по этому поводу? Ну тут давайте так, що, значить, якщо вони таке рішення би і прийняли, то їхні війська там раптом не получають якийсь там додатковий там щит, статус, там спосіб виживання, силу, там, як в комп'ютерній грі, там, да, там, що ми вас там федеральним округом зробимо і все. От, це повна фігня. Я насправді вважаю, що вони цього робити не будуть. Це все ігра просто в торги. Ну, тобто, мол, вони ж і так постійно плачуть, що ви от, не ходите на переговори, не хочете вести переговори. Ну і от фактично це така от реакція. Ах, раз ви не ведете переговори, значить, ну от ми можемо тут взяти там, і анексувати там. От, це просто спроба на нас надавити з точки зору переговорів, і не більше. Просто поясню, чому. З реальної точки зору, з фактичної точки зору, там, що вони там створять, там, хоч якусь там нову республіку, там, взагалі там, автономну, там, ну, в округ, де просто неважно, там, що вони там будуть робити, з формальної точки зору, це ситуацію ніяким чином не міняє для нас. Да? Ми зараз ці території не контролюємо, як вони там їх називають, перейменовують і так далі. Нашу ситуацію це нічим не міняє. А от їхню ситуацію це міняє. Тому що якщо вони це роблять, ну, тоді смисл переговорів фактично взагалі відпадає. І фактично таким кроком вони перетворюють цю війну на тотальну. Ну, тобто це буде тотальна війна, тому що значить, вони загарбники, це не спецоперація, да, тобто вони просто значить, цей, окупанти, да, тобто так, як вони, якби, якими вони є, вони просто це підтверджують, ну, в очах всіх. І це знову ж таки підриває там цих Макронів-Шольців, ну яким що їм говорити. Зараз вони там теж там якісь переговори говорять. А так, якщо це відбувається ця історія, ну які переговори? Ну тобто їх просто вже не може бути. От. І Путін таким чином він собі дуже серйозно може нашкодити ситуацію, а він все-таки планує сісти за переговори десь восени, коли ситуація стане складною для всіх. От. Але якщо він анексує ці території, тому він не сяде. Тому я прогнозую ситуацію таким чином, що цього року вони нічого з цими територіями не будуть робити. Вони можуть робити якісь маневри, там, типу якийсь от этот ідіот Стрімоусов,
організує якийсь референдум, да, там просто сам його організує, сам його проведе, а Пісков скаже: ну, ми поки не слышали об этом, да, щось в такому стилі. Там, або там спасибо, ми подумаємо. Тобто, якісь такі маневри можуть бути. На них не треба взагалі звертати увагу, ще раз кажу, для нас це нічого не міняє. Що би вони там не проголосили, не переназвались, ту ситуація, що ми не можемо там зараз їх звільнити, тому що в нас немає достатньо зброєння, це не міняє. От. Тому спокійно до цього треба відноситися, а якраз я думаю, що такий крок, він більше зашкодить Путіну і Кремлю, чим нам. Ну, я, в общем, согласен, потому что я думаю, что на самом деле это вот русские всегда умели тонко играть, как бы, ну, когда тонко, когда не тонко, вот на наших всяких зрадницких настроениях. И через, да, да. Да, и через зрадницкие настроения подстегивать нас к тому, чтобы мы там бежали в какую-то сторону. Но с другой стороны, мы должны, опять-таки, не недооценивать там возможные последствия этого всего. Почему? Потому что, ну, мне кажется, что сегодня формируется проблема, которую я бы так охарактеризовал. Проблема по-прежнему неорганизованного тыла и проблема армии, которая испытывает на себя последствия этой неорганизованности, потому что логистика как бы туда по-прежнему плохая, у армии есть проблемы как бы вот из-за этого, множество проблем, плюс война затягивается, и многие ожидали, что вот оно быстро все закончится, там, да, вопрос будет идти там, вопрос закончится за несколько месяцев, но оказывается, что нет, потери есть, и президент, кстати, это очень интересный момент, вот давай ты его прокомментируй, с чем связано, как ты думаешь, вот эти вот заявления, сначала президент, потом Резников сказал о том, что там потери превышают 100 человек, там 100-200 человек, 500 человек раненых, и ну это уже как бы близко к реальности, по всей видимости. Ну, я переконаний, что президент змушений був озвучити, ну, ці цифри. На фоні, опять же, оцієї зради по поставчанню нам зброї. Uh-huh. Да? Тобто, ну, давайте чесно, німці нам взагалі нічого не поставили. Тобто, попри те, що в мене вже такий жарт є, що вперше в своїй історії слово «німецький» означає «ненадійний». Тобто, фактично, завжди це було так, що ми сказали, зробили. Да? Німці – це завжди асоціація, що от вони надійні, там, відповідальні і все інше. І вперше в історії вони кажуть, нічого не роблять. Ну да, я, извини, я сейчас процитирую, как раз вот буквально перед эфиром было такое заявление, сейчас Штефан Гиберштайн сказал в Берлине в пятницу, что федеральное правительство Германии пообещало, это спикер, по-моему, Министерства обороны их, вот, спикер правительства Германии Штефан Зайберт по организационным причинам и проблемам безопасности. Во, даже такое у них есть. Так вот, он заявил, что федеральное правительство там обещает Украине поставки тяжелого оружия. Сейчас идет полным ходом подготовка, чтобы это заработало. Но это не происходит не за одну ночь, сказал он. Гиберштайн напомнил о запланированных поставках ВСУ, значит, систем Гепард, гаубиц, вот этих панцергаубиц 2000, зенитной системе Ирис-Т, реактивной системы залпового огня Марс. По его словам, он понимает нетерпение, но эти вопросы должны быть проверены, изучены тщательно, прежде чем вы сделаете заявление, которое вы, возможно, потом не сможете выполнить. Но это реально уже превращается в анекдот. Ну, я скажу, что точно можно зробити найшвидше, чем за одну ніч, це дати дозвіл іспанцям передати танки. Ну, це точно можна зробити дуже швидко, да? Тобто, да, тому насправді я думаю, що президент він реально просто на тлі дійсно трошки вже такої зрадницької ситуації з постачанням зброї, в першу чергу німцями, тому що, до речі, Штати якраз наоборот, вони зараз, ну, теж відреагували, да, цього тижня новим пакетом, вже якби по ленд-лізу перший пакет там погоджений, там плюс ще 100 гаубиць цих, як їх називають телеграми, російські М3 топора. От, тому цей, тобто Штати тут, ну, тобто пішла якась реакція, да? І я думаю, що це причина, чому почали про це говорити, тому що, ну, люди, просто скажу так, вони не усвідомлюють масштаб, ну, тобто для них це щось там таке віртуальне, там, як завжди було на Донбасі, да? Там якась там вроді як війна, там, ну, вроді і не війна, там, да? А зараз, ну, вони просто мають усвідомлювати масштаб. Тобто масштаб цих втрат. І втрати дійсно великі. Я цього тижня їздив на фронт. От, був вівторок там. От, ситуація складна. І я скажу так, нас там ворог не деморалізує. Ну, тобто, там, тому що, ну,
там, якби солдати наші взагалі такі дуже впевнені, там не то, що там взагалі не бояться, да? Але от страх того, що нам не дадуть зброю, от він реально є. Тому що вони відчувають, ну, солдати відчувають, що з тої сторони просто колосальна перевага в артилерії. Да? Тобто і ці просто криють, там, просто накривають як ковровими бомбардуваннями. От. І тому, ну, дуже важливо все-таки, щоб цей процес йшов, щоб ми там стабільно отримували якусь допомогу. Тим більше, що це ще важливо з іншої точки зору, що західне озброєння, воно зараз починає вже заміщати радянське, для яких немає боєприпасів. Да? Тобто воно просто починає, ми починаємо там по чуть-чуть знімати ці десь гаубиці Д-30, да? Тому що 122-й міліметр, він фактично, навіть в росіян, до речі, його вже немає. Тобто у них же теж проблеми з цим калібром. Що, серйозно? Так, да, так. Да. Тобто, ну так вони ж вистрілюють, да, в них більше, але вони і вистрілюють в 40 разів більше, умовно. Да. І в них теж іменно зі 122-м калібром проблема. От 152-м в них все окей, а 122-й калібр у них вже теж серйозна проблема. От. Тому в нас має йти заміщення. Да. Тобто оці там, значить, виводяться, значить, получіть, ну там інше, там, і так далі. Тому я думаю, що да, що президент, він же змушений був це говорити для того, щоб всі проснулись. Скажи, а як вообще, может, я не знаю, ти спрашивала, нет, когда бы ездил на фронт, как вообще солдаты, там офицеры реагировали на приезд президента? Потому что он как раз вот был вояж. Да, я же їздив тоже, как раз туди, в сторону Лисичанська. Ага. Ну, ну, для них це явна така, ну, ну, це історія, яка якби підбадьорює. Да? Тобто, от, взагалі, для солдата впевненість в своїх лідерах це дуже важливо. Да? І це, до речі, то, на чому не можуть зіграти росіяни. Вони там би хотіли там, питаєш, якісь там фейки запускали, там жена Зеленського там улетіла, там щось там, коротше, кудись там в Британію вони там типу тікали. І от і гра, от, ну, ще раз, солдат. Коли він не довіряє своєму, ну, там, лідеру, да, він ще може зламатись, тому що виходить, що його відправляють там, в якісь там операції, дії, там, а він їм не довіряє, цим людям. Да. От так було в 14-му. От серйозно, так було в 14-му. Солдати взагалі не довіряли генштабу, і в нас нічого не працювало. Да. От тоді навіть я пам'ятаю там, Муженка, всі інші, там, коли йшли бої за той самий там, Донецький аеропорт. Ну, ну, куча народу просто відмовилась там виїхати танком. Він сказав, танк поламався і все. Там, ну, тобто, все, що ти будеш робити. І тому президент, він просто, ну, дійсно, тобто, це треба віддати йому належне. То, що він появився на передовій, ну, він показав, що він лідер. Ну, да, по-друге, він показав, що він з ними. Тобто, що він то не боїться, да, що він не, не то, що там не буде тікати, а що от він є. І це важливо, да, тому що, чому я пояснюю, це теж ще важливо. Тому що минулого ж тижня ми грохнули цього генерал-майора. Да, і... Кутузова. Да, Кутузова, да. Як там був це жарт, да, що Москву втопили, знаєш, Кутузова. Завалили. Да, завалили, да. От. Це. І, якби, ну, і це був такий теж, тут важливо, чому росіяни про це розтрубили. Да? Тобто, чому вони так не заникали цю новину, там, не приховали, там, не поховали його втіхаря. Тобто, попередніх же ж вони ховали. Ми там якось перепровіряли, там, ну, тобто, шукали докази того, що конкретний генерал вбитий. Ну, пам'ятаєш, тобто, раніше вони там не робили публічних там, цих заяв і так далі. А тут вони там признали, там, російські телеграм-канали там, плакали там, над ним і так далі. Тому що це була історія про те, що він був на передовій. От прям він підняв солдат і пішов. Да? І це мотивуюча історія для, зараз для тих там всяких там орків. І наші солдати мають свою мотивуючу історію. От наш президент з нами, не просто там наші генерали. Да? До речі, генерали наші на передовій, треба це теж розуміти. Що вони з перших днів, взагалі, ну, щоб втримувати теж ситуацію, вони були солдатами. І це, і от, тобто тут для них не просто навіть що генерал, а президент з ними. Да? І це от, з моральної точки зору дуже важливий такий крок був. Тим більше воно не виглядало якось так там, піарно чи ще щось. Да? От він, ну, от реально просто приїхав, і це не виглядало там, ну, що це от прям ідея була в тому, щоб попіаритися, а дійсно просто от приїхав на передову. Ну, и там я действительно считаю, что там, когда на этот счет начинается критика, то это неправильно, поскольку, ну, поскольку страна она действует как один организм, то в принципе
дисфункциональность в работе организма как раз проявляется в том, что начинается вот не в унисон там двигаться, да, различные части системы. И поэтому как раз на фоне Путина, который сидит там в своем бункере и не высовывается, там вот эта новость смешная, которая появилась вчера о том, что Кал его убирает, извините за такие подробности, там человек из ФСБ во время зарубежных визитов убирает его экскременты, там мочу собирает. И это не шутка, чтобы вы понимали. Я вам скажу больше, что мне говорили, по-моему, 60 человек ФСБ занимаются каждый день вот именно этим. И я думаю, что у Путина просто какая-то боязнь, что там его ДНК, там, либо частицы как бы его органики попадут куда-то, там, и потом американцы там, или китайцы, я не знаю, кто использует это против него, там, используя какие-то... Да, да, это восстание части Джеймса Бонда, да, там бомба с ДНК направлена. Да, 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 тут эти генетические яды там какие-то или что-то такое. Вот, да. Ну, вот и дійсно, це ж важлива історія. Навіть, зрештою, теж, навіть для самих же ж і русських, да, що наш президент, ну, приїхав на передову. Тобто, от завжди треба розуміти, що є так звана от така культура воїнства. Да? От, тобто, от він може бути твій ворог, да? Але ти все одно поважаєш його з точки зору там, сили, там, хоробрості, да? Так далі. Тобто, а, ну, є, ясно, кончені теж там уроди. Але є ж багато і воїнів. Армія вона тримається все одно на воїнах, а не на уродах, інакше вона б просто була збродом. Да? От, я переконаний, що багато таких там ідейних русських, да, вони теж, ну так скажемо, оцінили цю історію. Тому що, ну, тобто, щоб лідер приїхав прямо в зону прямо інтенсивних бойових дій, да, це ж він не приїхав навіть в Слов'янськ, де там набагато легша, ну, ситуація, там особо нічого не відбувається, чи в Краматорськ. Він прямо приїхав в Лисичанськ, да, тобто, там через міст йдуть інтенсивні бої, там обстріли і все інше. Ну і в сам Лисичанськ постійно, да, прилітає. Да, от. Тому я думаю, що це навіть для росіян, тобто, ну, викликало такі, ну, тобто, серйозну повагу. До речі, я теж звертаю увагу, що армія викликає в них повагу. Тобто вони там в 14-му році я постійно аналізував, от це там укропи, там ще там щось там обзивало нас, а зараз вони постійно говорять ВСУ, ВСУ, ВСУ там, да, там і так далі. Тобто, от, вони навчилися поважати суперника. Тобто вони поняли, що це не якісь там, значить, нацики і так далі. Там, тобто вони, тобто, да, і вони не говорять нацисти, кстати, я теж звертаю увагу. Да, вони говорять ВСУ. Еще один момент, который вот только что задали вопрос, и я считаю, что в принципе это важно. Які на сьогоднішній день втрати нашої армії, чому замовчуються цифри з обох сторон? Ну, то есть, как бы, мені кажется, що відповідь понятен, чому замовчують, тому що ніхто не хоче вскриватися там, да? Но там ми називаємо цифри, які несуть вони, вони називають там цифри, які ми понесли. Вони по нам, кстати, там же, що вони вже там якісь такі космічні цифри називають, що я не знаю, там, да, я... армії вбили наші. Да, я вчора сидів там по авіації, то есть у них там кількість самолітів, які вони збили, да, оно більше, ніж у нас там було перед війною. Так у нас перед війною реально було десь 50 самолетів, 55, ну там 35, здається, одних там і 20 других. Вони нарисували під 150. Так, вони вже збили та, туди, навіть більше, там, там вони дають там, вже сотні збитих самолетів, коротше, наших. Вот, и, ну, это как бы вопрос важный касательно, там, скажем так, адекватности восприятия ситуации. Потому что я вчера, например, вечером почитал два интереснейших текста, я сегодня у себя в телеге их выложу. Это оценка, скажем так, тактики ведения боевых действий со стороны России. То есть вот они дают расклад, как, какие, с какими сталкиваются проблемами. И там действительно очень много интересных вещей. Там они жалуются, например, на то, что их артиллерия очень медленно реагирует, скажем, да, так. Да, они проигрывают контрбатарейно. Да, они очень медленно реагируют. Потом, когда реагируют, то стараются завалить все максимально большим количеством огня и воюют. Я тоже читал, что они там градами стреляют, ну, по точным объектам стреляют с градом. Ну, то есть, треба в точку попасть, да, они и крыют градами. Да, и вот, но по ходу они, допустим, говорят о том, что их армия боится уже идти, потому что реально выкосили кучу, да, этот, выкосили кучу людей. И даже когда наши окопы пустые, ну пустые, потому что выкосили там людей, либо наши как бы там ЗСУ, либо тероборона отошла, то у них люди ну, там, отказываются идти вперед, и только когда командиры ходят сами, там посмотрели, и потом говорят, что типа там пусто, они заходят. Но из этого, из того, что они пишут, вытекает, что насколько большой накал борьбы, как бы там, да, то есть реально там в лучших традициях там Второй мировой войны, шквалы огня. Мне кажется, что интенсивнейшее. Да. Ну, то есть...
Вот. И я задумался, знаешь, о чем? Что мне кажется, что с нашей стороны вот не хватает именно такой аналитики, которая бы объясняла с нашей стороны, как вот какие недостатки там, потому что они уже начинают признавать свои недостатки там, да, и это... И это влияет на изменение их тактики, потому что все отмечают, что последние там недели их тактика изменилась существенно. Они начали более мелкими группами там как бы играть. Вот. Да, ну, дивись, я поясню, в чому є, скажем так, пастка, от озвучувати втрати, да, і там робити якісь критичні аналізи. Пастка є в тому, що, наприклад, ну от давайте от ми там скажемо, що є якась там цифра убитих наших солдат, угу. Да, і от її скажуть. І от як оцінити цю цифру? Тобто, це багато, да? Чи це не багато? Ну, тобто, з чим, тобто, як ми будемо порівнювати? Да? І є такий страх, що це може бути використано якраз ну, там, як зрада, да? Що от, це ж скільки там все, це там, ну, там, чуть ли не пораження, там, стільки людей втратити і так далі. З іншого боку, можна сказати, що ну, дивіться, ми ж не вибирали цю війну. Ну, тобто ми змушені воювати, в нас немає варіанту. Тобто росіяни можуть не воювати, вони можуть просто піти додому. А ми не можемо, тому що ну, в нас варіантів немає. Тому ми несемо ті втрати, які будемо нести, і ти з цим нічого не поробиш. Да? Ну, тому що ну, така от ситуація. Да? В кращому випадку просто в нас буде багато зброї західної, і ми зможемо там їх зупинити ну, фізично, да? А тоді там і потім ще контратакувати. І це знову втрати. І чому теж. Все-таки при тому, що там, наприклад, той самий Сєвєродонецьк, він там не несе якоїсь особливої цінності. І при загрозі перерізання там траси Бахмутської або там руху на Слов'янськ, це взагалі може виникнути там військової катастрофи. Да? Але чому його не віддають? Його не віддають, тому що звільняти реально буде набагато важче. Набагато важче, ну, тобто буде звільняти. Да? Це місто, воно все-таки досить велике. От, тому я думаю, що от тут є оцей склад, дуже тяжкий баланс, його дуже важко знайти. Ну, я мушу сказати, що в принципі така робота ведеться всередині армії. Тобто всередині армії збирають, там, скажімо, наші недоліки, ну, тобто наші проблеми, і ну, так-сяк стараються їх там вирішувати. Я скажу чесно, не завжди вдається, але, ну, але є розуміння. Да, там, так, так, і тому ми теж перестраюємо історію. Ну, давайте чесно скажемо, що от, 2 тижні назад ми теж з тобою там, обговорювали ситуацію, і вона взагалі виглядала там просто там... Ну, катастрофічний, да? Вони там вже штурмували трасу, вони вже вийшли на трасу і блокпост вліпили. Ну, на Бахмут. Да, Бахмутська траса там. Тобто ситуація 2 тижні назад, вона взагалі виглядала катастрофічно. А тут опа, трасу відбили, взагалі там вже їх теж не чутно, вони навіть не рухалися оці 2 тижні, вже от, ну, в напрямку от там вони навіть не рухались нормально. Тут тиждень назад ми там теж дивились, там колосальніша там, страшна групіровка з Ізюма буде зараз там ну, пробиватися на Слов'янськ, да? Після Лимана, все-все-все-все-все-все. Ну, теж така ситуація була критична, тут бах, все зупинилось. Тобто чому? Тому що ну, наші на все реагують, да? вони все чують, вони бачать, вони враховують, чому так вийшло в Лимані. Ну, тобто вже врахували ці історії, і коли ці спробували цього тижня там піти на прорив, їх так грохнули, що просто жесть. Просто жесть. От в них же ж там взагалі під Ізюмом там огромніша групіровка стоїть зараз. Да? Тобто і вони просто зупинились. Тобто от реально, вони просто ну, зупинились. І цей грохнутий генерал, це ж теж ну, якби, історія про те, що їх зупинили. Да? Тобто вже генерал їхав, і генерала вбили, і їх зупинили. От, тому насправді з цієї точки зору штаб реагує. От, але ну, тобто, можливо, ну, все-таки я би сказав так, можливо, треба писати критику напряму, коротше, якось туди в штаб. От що б я зробив на місці зараз Генштаба або Міноборони, я би відкрив там, ну, тобто, якийсь там контакт, але не такий, типу, там, на отваліті, та, там, пишіть і ми не читаємо, а реальний, да, тобто, де люди би могли там якісь ділитися своєю інформацією, надсилати, і аналітики могли би розбирати цю інформацію, що дійсно там, ну, дійсно має місце, що не має місця. От я з'їздив, я теж побачив купу таких речей, ну, які потребують вирішення, але я їх не, ну, типу, не опублікував, да, я їх написав зразу там тим, кому я знав, я написав, що, ну, от дивіться, треба вирішити це питання, от ми, я пишу там, от ми просимо отаке типи озброєння, да? А от таке обладнання ми не просимо, а воно зараз дуже важливе. Тому що я от був, я говорив з хлопцями, вони кажуть, ну от така історія. От, тобто я просто написав напряму, що от, і мені там відписали, що да, ми вже це теж чули, зараз ми там думаємо так зробити. От, тому я би таким рішенням, можливо, рухався.
Ну да, я тоже могу сказать, что там, когда я в эфирах какие-то вещи делаю там, или посты пишу, то, в принципе, Минобороны там реагируют, и там даже начальника бригады снимали, там, и главу ТРО тоже снимали, да, после серии как бы, там, постов, ну, потому что там реально была жопа, там, и ее, конечно, как бы, там, организационно еще нужно разрешать и разрешать. Вот. Но то, что реакция есть, это правда. Вот вопрос задают, который касается МВД, наверное, хотя я думаю, не только МВД. Чем поясняется така велика кількість блокпостів, як в центрі, так і на заході? Хто займається чи взагалі займається їх регулюванням? Вот, в принципі, як ти смотришь на то, що блокпостів много, потому що в Києві їх кількість різко уменьшилось? Ну, дивись, тут така історія. Тут треба розуміти важливу річ. Блокпостів багато, але працюючих небагато. Ну, тобто, насправді працюючих блокпостів небагато. Да? Що потрібно розуміти? Що блокпости, вони виконують дуже важливу функцію, вони не дозволяють наводнити країну ДРГшками. Ну, різного типу, там, розумієте, дивіться, у них там скоро калібри закінчаться, да? І ви собі уявіть, що вони будуть не калібрами там щось підривати, а ну, просто якоюсь групою в 5-6 людей, які там кудись забігли, взірвали і втекли. Mm-hmm. Ну, тобто, і от всі ці блокпости, вони фактично унеможливлюють цю історію, ну, тобто, вони, тобто, ти повинен приїхати кучу цих блокпостів, тебе там перевірять там 10 раз, там, тому подібне і так далі. От. Є інша проблема, яка частково вирішилась, а частково ні, це те, що люди, які там волонтери, там, військові, там, тобто, мусить бути система, за якою вони повинні, так сказати, просто відреагувати, ну, тобто, не мати цих проблем. От. Розумієш? Тобто, не мати цих проблем. О, тому, тобто мусить бути система, що ти там, наприклад, часто возиш допомогу на передову, да? Ну, тебе вносять в цю систему, да? В тебе там якийсь там чи QR-код, там, чи ще щось, і тебе, ти під'їхав, от зараз, до речі, ж зробили спецсмугу, да? Тобто от майже на всіх блокпостах є спецполоса, і ти на неї заїжджаєш, все, давай, поїхав. Тобто, все. Тобто, от, оце ключова історія. Ну, то ще раз, блокпости, з ними порядок вже досить наведений. Наведений саме, до речі, МВС. Тобто, тому що їх там кучу цих всіх блокпостів, які ніоткуди взялись, їх поприбирали. Ну, їх не поприбирали, людей звідти поприбирали, да? Не поприбирали ще блоки. І дійсно теж не треба спішити. Ну, ми ж не знаємо, як ситуація буде розгортатися. Да, ну, поки от блоки там ці є, так далі. От, все. Просто у нас многие зрители забывают, что даже если вы там находитесь где-то на Волыни там, да, или в Ровенской области, которая далеко от востока, но на самом же деле там сверху нависает Беларусь, и эта угроза будет пока, ну, вот, пока не закончится война, то эта угроза будет все время. Тем более, что там Генштаб на днях публиковал информацию, что 50 тысяч там они группировку собрали, там Искандеры типа подтащили там все остальное. То есть постоянно идет вот эта вот как бы накачка, что Беларусь решится либо не решится. Ты уже тоже говорил 250 раз у меня в эфире. Да, что ничего страшного. Але вот, до речи, с точки зрения ДРГ, это проблема. Да? То есть, если они начнут закидать со стороны Беларуси кучу всяких ДРГ, и эти ДРГ, ну давайте вот себе уявим, зашло 20 цих групп, да? И они начали там что-то подрывать, там Рівне, Волинь, цей, Луцьк, Тернопіль, Львів. Тобто вони просто там якісь терористичні акти, ну, влаштовують. Ну, ви собі уявіть наш, ну, наш стан. Ну, тобто 20 вибухів там в наших містах, да? Ну, тобто люди почувають себе незахищеними, влада, ну, тобто розгублена, що робити там в цій ситуації. І вони практично переключають зразу увагу з фронту на оцю ситуацію, да? І тому, тобто блокпости, вони фактично не дозволяють, щоб це відбувалось. Тому, насправді, треба так ставитись, ну, слухайте, війна – це дискомфорт, ну, і блокпост, повірте мені, на фоні того, що нас чекає восени, найменший дискомфорт, який ми будемо відчувати. Да, потому что я все время говорил и говорю, что все-таки не, мы не должны расслабляться. Вот в Киеве уже появилась такая расслабленная атмосфера, я смотрю, да, там, да, и это, ну, как-то... Бита, пляж, да, люди гуляют, там, такое ощущение, что, ну, все спокойно, там... Такси прильоти ж на вихідних, вони, да, там, навіть як в чувство привели на пару днів там людей. Да, и поэтому расслабляться ни в коем случае нельзя, поскольку вот как только мы расслабимся, то начнутся вот то, о чем говорит Виктор, и ДРГшки, тем более, что они реально там и шастают, и есть проблемы, именно поэтому минируются границы, там, насколько я знаю, там и различные проводятся меры для того, чтобы там было это все, как говорится, на замке. Вот, значит...
тут задали вопрос по поводу, коли можна буде чоловіком за кордон на працю. Ну, це, в общем, дуже вопрос такий із розряду. Ну, я ж один із тих, хто там получає, тож там постійно ще запропонував зробити страховий внесок. Да. Ну, опять же, навіть Арестович вже сказав, що якось це питання буде вирішуватися. Він же теж це сказав, що краще раніше, чим пізніше. Ну, настаном на сьогодні, я скажу чесно, таких рішень нема, таких робочих груп нема. І підхід, всі сидять в країні, ну, на сьогоднішній день він домінує. Хоч я противник цього підходу, але я кажу, як є, що цей підхід зараз, ну, є головним. От. Я би хотів про іншу тему, можливо, підняти, тому що ти от правильно сказав, що люди там розслабились. Ну, от, ми ж зараз теж задаємо питання, а що там на Заході так почали себе там повинні нас вести? Так якщо в нас в Києві люди почали розслаблятись, так ви собі уявіть, що там в них там в Берлінах і Парижах робиться. Ну, літо прийшло, ну, жара там, ребята, яка війна. І отут, до речі, дуже цікава історія, я ще про це теж напишу, про те, що нам потрібна нова хвиля. От ця хвиля, вона пішла на спад. Там, да? Я там дивлюсь, президент кожен день звертається, але я бачу, що це все менше розходиться. Да? Його звернення, вони викликають там, ну, менше там, звернень, ну, менше поширень, там, менше реакції. От, ми даємо ці сводки там, про втрати, про все, воно вже не викликає якогось там ефекту. Та? Ми про це говорили. Плюс, в нас пішла теж всередині колосальна втома. Волонтери там перевиснажилися колосально. Да? Там, гроші люди просто витратились, все, що могли там потратити, витратились. Мобілізаційний потенціал, той, що був першого періоду добровольців і мотивованих хлопців, він теж себе десь вичерпав. І зараз потрібно, от я це називаю, запустити другу хвилю. От просто зібратися, да? Зібрати сили в кулак і запустити другу хвилю. Тобто мобілізувати нових людей на волонтерство, да? Зробити нові підходи. От в нас є проєкт, цей Добробат. От ми вчора були в Ягідному. Ну, жахлива історія. Це село під Чернігом. Uh-huh. Значить, в селі, в підвалі 27 днів, я не знаю, ну, підвал там може метрів 50 квадратних, 70. 347 людей жило з дітьми. Просто от вони там просто от в кімнаті, ну, щоб ви розуміли, 12 квадратів спало десь 30 людей. Це просто жах. Да, там, ну, це просто ужас. Тобто от я вчора був, дивився це все. І от до чого я веду. І в нас цей проект, ми зараз приїхали, там відновлюємо Добробат наш, ми відновлюємо якби будинки в цьому селі. І я звернув увагу, що волонтери, які приїжджають до нас, от помагати там кришу відновити і так далі, це інші волонтери. Це не волонтери такі, які помагали на армію там, ну, там, чи гуманітарку. Це зовсім інші люди. Вони не брали в цьому участі, але бо для них ця історія щось нове. Тобто ми збираємо, реально сотні людей збираємо, які приїжджають, там, розбирають завали там, і так далі. І оце, ну, от це приклад нової хвилі, да? Тому що це волонтерство, але не таке, як було от перші місяці війни. Да? І плюс так само, наприклад, от є така дуже цікава взагалі в мене ідея, я зараз з тим стикнувся, дуже багато будівельних компаній хочуть допомогти щось відновити. Тобто, ну, в них зараз як, контрактів нема, людей вони тримають на зарплатах, тому що, ну, якщо вони зараз своїх там інженерів там, чи бригади розпустять, ну, потім як вони їх зберуть. І вони кажуть, давайте ми теж будемо щось допомагати, відновлювати, там, професійно підходити до цієї справи. Ну, і якби вони теж долучаються, але от часто в них є таке питання, от вони кажуть, ну, дивись там, от ми зараз там поможемо вам відновити школу, все-все-все, да? А потім війна закінчиться, ви ж забудете, да? І потім вернуться з Європи там, і зі Штатів чуваки, які умотали, і знову будуть вигравати тендери. Ну, так, а ми тут, ну, ми тут зараз війна, ми тут своїми ресурсами щось допомагаємо. Ну, от можна, щоб такої несправедливості не було, да? Щоб от, раз ми допомагали, то потім, коли буде відновлення, то щоб, ну, ми могли нормально в цьому брати участь. І в мене виникла дуже така цікава ідея. Вона звучить так, реєстр доброчесних компаній. Тому що от є компанії, які зараз показують, да, не просто там, що вони там від податків ховаються, вони тратять колосальні бюджети на там благодійність, на підтримку армії. Тобто ці компанії, ну, от в самий тяжкий час життя країни показують, що вони відповідальні. І от в мене виникла така ідея, що ми створюємо цей реєстр і зараз дивимося, от компанії, які допомагають, вкладаються, там, ну, тось купляють машини на армію, добровільно вони це роблять. Да? Ми їх вносимо, ну, в цей реєстр доброчесних компаній. І пізніше, після війни, тобто, якщо ти в цьому реєстрі доброчесних компаній, в тебе є якісь переваги. Ну, там, тебе не перевіряють лишній раз податково, тебе там не цей. Ти получаєш перевагу при, наприклад, тендерах.
Ну, тому що ти помагав, ти вкладався тоді, коли було тяжко. Да? А зараз ми робимо тендери, і ти би міг там отримати якийсь бал, плюс бал там, за те, що ти тоді це помагав. І це мотивувало би дуже багато бізнесу зараз теж включитися в якусь реальну історію там, ще більше, ніж зараз є. Бо бізнес, йому навіть його оця несправедливість більше ображає, да? Що от після війни все закінчиться, про нас забудуть. Да? Про те, що ми тут робили, помагали. Це їх більше демотивує, чим тобто їм не шкода допомагати. Їх от це розстраює, що буде ця несправедливість. Ну, я согласен. И проблема вообще с бизнесом, она сегодня ключевая, потому что, как я уже говорил, там вопрос организации тыла это не то, что перезревший вопрос, это переперезревший вопрос. И вот последние заявления, там, которые вчера были, Марченко, там, по поводу того, что вводить налоги опять, там, как это было до войны, у меня ощущение такое, вот, что ну, они просто не понимают, какая почва у них там сейчас под ногами, потому что повышение там, учетной ставки НБУ, которую мы там, на прошлой неделе рассматривали, ну, это же все по поводу ухудшения экономической ситуации. Так, вот. Ні, знаєш, у мене є цей такий жарт. Вони, походу, пропустили перший курс економіки. Там я не економіст, але я знаю, що таке крива Лафера. От ребята, ну вони, тобто вони не вивчили, що чим більше ти піднімаєш податки, то в конкретній точці поступлення просто починають падати. Ну, да. И в нашей ситуации не то, чтобы почнут падать, а просто в какой-то момент высосанный бизнес, у которого высосали все ресурсы, ну, он просто перестанет вообще платить. Так, тогда. А ставка 25% да. НБУ тоже, да. Да, и вот поэтому мне кажется, что сегодня у президента как раз самая большая проблема именно с правительствами, как его переформатировать, потому что там я знаю, что у него идет очень сложная дискуссия с правительством на предмет того, как решить там топливный кризис, потому что ну, 2 месяца прошло, и ничего не решилось, как бы это по большому счету. Ну, подивись, чекай, все равно, да, вот дивись, навіть якби не було. Вот коли відмінили оце регулювання, да, 17 травня, ну, легше стало. Черги зменшились. Вони лишились. Тобто проблема є, але вони стали меншими. Ну, реально. Ну, не знаю. Вот просто я пытался заправляться вон на днях по Киеву, тоже, если бы там, короче говоря, не повезло, то... Ну, але даже сейчас тебе везе. Да. И я общался вот, кстати, там многие, я думаю, сейчас этим и заботятся, общался вот с людьми, которые доставляют топливо. И они сказали очень интересную информацию, что по большому счету топливо ниже 2 евро стоить не может, потому что ты закупаешь там в Европе, оно уже стоит минимум там 1380 евро с копейками, потом доставка там 250 евро, до границы 250 евро, после границы всякие страховые платежи, там набегает уже как бы под 2000, больше 2000 за тонну. Соответственно, я ему тогда задаю вопрос, а как оно может стоить 57 гривен? Он говорит, ну, это биоэтанол, разбавляют. Ну, и я подумал, что вот он секрет, почему у меня на машине там двигатель начал так как-то странно реветь у новой, ну, достаточно новой машины там, да. Вот, поэтому... Ну, але все одно, от я тобі даю статистику. Значить, після того, як відмінили оце регулювання, ну, тобто там по 37 гривень, За травень місяць обсяг ввезеного пального через львівську митницю виріс на 30%. Це мені голова митниці Меншиков сказав, що на 30% виросло. Плюс я знаю кучу теж бізнесменів, які кинулися, покупляли танкери, там, привезли там, десь в Румунію, ще десь, да, і вони всі зараз хаотично шукають бензовози. Проблема зараз бензовози. Я вже знаю бізнесменів, які почали купляти ці бензовози, тому що вони розуміють, що наступних 2-3 роки пальне сюди буде попадати тільки через бензовози. Ну, тобто тут його, в принципі, там, крім труби, може, якщо там з чистою трубою рішать питання угорською, от без цього, ну, тобто, тільки бензовози. І тому, тобто, от то, що відпустили, ну, от прибрали оце регулювання, да, ну, ринок почав працювати. Тобто, далі буде конкуренція, далі будуть вкручуватись там, тому подібне. Хоча ситуація все одно буде дуже тяжка, тому що зрозуміло, що при ціні навіть там 50 гривень, ну, це тяне все, просто потяне все за собою. Ну, я просто к тому, що ціна ще буде рости на самом деле. Там нужно понимать, що... Ну, треба дивитись. Тому що, наприклад, от я дивлюсь там, да, я заправляюсь там газом, наприклад, да, я дивлюся там, от газ по 42, вообще ніяких черг, просто взагалі ніяких черг. А от я дивлюся, а UPG, наприклад, продає по 37 там.
ну і там теж там ряд інших там, мереж, вони там стали 37. От в них за 37 вже черга стоїть. Да. От, тому тут в чому особливість? В нас є ринок пального, да? Компанії між собою конкурують. Ну, тобто їх багато різних. У нас немає монополіста там, і так далі. Тому це от плюс, це такий якби бонус, плюс цієї великої історії, що в нас вони, ті компанії є, вони щось будуть думати, вони будуть шукати якісь рішення. Може будуть кооперуватися, може будуть поглинатися, може будуть західні польські компанії поглинати якісь наші компанії, і їхні потім, ну, будуть сюди поставки. От, зрозуміло, що він не може там впасти, тому що зрештою нафта 120-130 зараз, да, ну, на світовому ринку. Смотри, вопрос еще, который тоже вызывает очень большой такой этот, большой резонанс. Невзоров этот тренд запустил, но вчера я когда читал интервью с главой НЗК, то просто как-то в глаза бросилось. Значит, там главу НЗК спрашивает относительно того, там, что с деолигархизацией, и он говорит, что деолигархизация там будет продолжаться, типа там, да, но когда он отвечает на вопросы, там, а что вот с теми олигархами, а что с теми олигархами, там, что с Фуксом, что с этим. Ну, и он так вот видно, что то есть, с кем-то там у нас борются, но, ну, как всегда, есть такая выборочная борьба. Но больше всего меня удивил ответ на вопрос по поводу Фридмана. Когда он ему задает вопрос, российский олигарх Фридман, который оказался под санкциями, а Петр Авен, вот Фридман, выходец из Украины. Вексельберг, кстати, тоже оказался. Да, с Драгобыча. Да, с Драгобыча тоже. Вот. И он говорит, что типа якобы там ведутся переговоры относительно того, что они легализируются в Украине, примут украинское гражданство для того, чтобы... И там такая формула звучит, что будет создан какой-то фонд, в который они будут вносить бабки для того, чтобы... Значит, это бабло там каким-то образом их отбелило там, потому что они оплатят вот те страдания там, которые Украина сейчас испытывает там либо понесла. И вот в связи с этим возникает вопрос, а насколько вообще доречный такой шаг? В контексте Невзорова и Овсянниковой вот это вот как бы этот дискурс развернулся, ну как бы у нас в принципе вот этот есть вопрос по поводу плохих и хороших россиян, да, то есть одни говорят, что их нет, другие говорят, что они есть, и их нужно использовать, и с одной стороны мы понимаем, что Украина с ее огромными экономическими проблемами нуждается в, ну, в большом капитале, который нужно откуда-то будет получать, вот, и такие как Фридман, они действительно, их можно как бы подоить и, там, и затащить сюда. Но с другой стороны, если мы проводим деолигархизацию, то, ну, мы задаемся как бы вопросом, зачем нам вместо своих олигархов еще русских сюда затягивать олигархов. Дивіться, у американців є така фраза: first things first. То, що важливе, треба робити спочатку. Важливо виграти війну. Надання громадянства Невзорову, це помагає нам вигравати, да, війну. Я рахую, що да. Угу. Об'ясніть, да. Чому? Да. Тому що многі до сих пор не пояснюють. Тому що Невзоров – це авторитет, російський авторитет. Да, щоб ним стати, він робив якісь там історії, нам неприємні. Да, тому що якщо б він там все життя гнобив росіян, то інтересно, як би він міг стати там таким авторитетом. Він авторитет. Він є каналом, великим каналом для росіян, да, інформації. Да. Він може їм розказати про реальні їхні втрати. Він може показати там, ну, скільки полонених. Тобто він може доносити цю інформацію. І тут цей самий Невзоров, який є авторитетом, яким є голосом якогось даже покоління, він же ж, ну, такий символічний чувак в цьому плані. Він стає в цей такий там рашистському угарі, да? От він стає громадянином України. Ну, тобто в нього там мільйонна аудиторія, да? І він каже всі свої мільйонні аудиторії, я став громадянином країни, яку ви хочете знищити. Це нас укріпляє, це розшатує їх всередини дуже. Я в цьому абсолютно переконаний. Тому що в нас нема можливості туди закидати інформацію. От ким ми туди будемо туди доносити інформацію? От серйозно. Там у нас кілька там проєктів, там, і тому що ти там це імієш ще своїх, це спосіб донести їм якусь інформацію. Да? От. Тому, да, це нас там наближає до перемоги. Це все, що зараз от в цю ситуацію повинно нас хвилювати. Розумієте? Значить, Фрідман. Окей, я, ну, особисто для мене це, ну, теж така історія. Це. Ну, я задаю себе питання. Так, значить, якщо Фрідман там внесе там якийсь там ярд або два там, да, в якийсь там фонд, ми за нього закупимо зброю там, так далі, сюди. На, получи це громадянство. Без питання, я не розумію, що він президентом буде ставати України чи що. І то, да? Ні, все, він вніс ці гроші, ми купили снаряди, снаряди поїхали на фронт. Для мене це якби усилює наш шанс перемогти. Mm-hmm. Розумієте? Тобто
Я вам намалюю цю ситуацію з іншої точки зору. То уявіть собі, що хтось вас взяв просто і, ну, і збиває. От просто б'є вас там, б'є, значить. І тут хтось підходить і каже, може визвати поліцію? А ти такий повертаєшся і ти ж, блін, це ж козьол, от этот, він колись мене, ну, образив, там, да, там, сусід мій, да, він там плював там на сходову клітку. Та ні, чи ж пішов ти, да. Ну, от реально це виглядає отак. Ще раз, ми зараз повинні думати тільки про перемогу. От після перемоги давайте сядемо ще раз там, це поспоримо з цього приводу. Правильно це було, неправильно, допомогла нам то, що він зробив, чи не допомогло нам. Тобто, будь ласка, в Фейсбуці, в коментах там, так далі займатися. Ну, якщо, розумієте, є шанс отримати мільярд доларів за паспорт і не отримати мільярд доларів за паспорт, я вибираю мільярд доларів. Тому що, розумієте, я був на фронті. І я бачу, які в нас реальні проблеми. Я бачу, чого не вистачає. Я розумію, що це можна купити. Я знаю, що в нас зараз в казначействі дуже серйозні проблеми. І люди, які отримують зарплати, вони прекрасно знають, що зарплати платяться серйозними відстрочками. Розумієте? Тому є мільярд баксів, є мені можливість його взяти. Так, да, без проблем, все, я беру його і все. Потім це все обговоримо ще. Не питання, потім ще це все обговоримо. Ну, как это может отразиться, там, условно говоря, на санкционном режиме Запада? Потому что окажется, что можно снимать... То есть Запад, по сути, скажет, чуваки, так, хотите... А хотите, в чем все погано? Хотите этот облететься, вон, идите в Украину. Дивіться, проблема ж там, він не в цьому. Так, Фрідман може дати мільярд російській армії, чи дати мільярд ЛНР, ДНР. Ну, не вопрос. Так це якраз круто, що ми створюємо от эту задню дверь, через яку їх ресурси можуть утікати сюди. Вони ж до нас тікають. Вони ж не виводять з України мільярд. Да? Вони сюди його приносять. Так клас. Нехай Рабінович теж там, Абрамович, точніше, там, передає бабки з Челсі. Давайте, це класна історія. Нехай олігархи по чуть-чуть просочуються сюди, да. Все. От. Але тут треба ставити інші умови. Тобто, ага, ну те, що ти став громадянин України, то ти вже там податки не платиш. Розумієте? Тобто це теж правильна постановка питання. Розумієте? Тобто давайте, нехай вони тікають. А чого ні? Хай тікають звідти. Несуть ресурси туди. Да нехай в Україні купляють будинки. Тут доречне питання задає наш глядач. Так це не просто паспорт. Ці люди в майбутньому будуть впливати на нашу внутрішню політику. Так якщо ми сьогодні не виб'ємо, блін, росіян на Донбасі, в нас політики майбутньої не буде. Да? Угу. От коли в нас буде політика, то ти вийдеш і скажеш, за цю людину голосувати не можна, в неї треба відібрати цей паспорт, відібрати в неї медіа і так далі. А то, що Фрідман володіє 40% Київстаром, не впливає сьогодні на нашу політику, скажіть мені. Да? Альфа-банк не впливає на нашу тут країну і так далі. Розумієте? Тобто він і так уже впливає. Просто якщо він ще хоче для цього доплатить, нехай ще доплатить. Я не проти, розумієте? От і все. Тобто зараз все, що допомагає нам вижити, є питанням номер один. Розумієте? Тому що ви там, знаєте, в процесі того, як вас там ізбивають, ви походу думаєте, яку машину ви купите після війни. Я б на вашому місці так не робив. Ну от на повному серйозі. Да, поэтому, когда там люди начинают ремонты делать, это смотрю, да, там... я бы зараз про це не говорив, тому що, повірте мені, якщо вони розіб'ють нас на Донбасі, вони підуть знову на Київ. Вони просто знову підуть. Для них це сакральна історія. Це для них це сакральна місія. Да. Ну, тут тогда логично задать вопрос, а как ты оцениваешь риски на Донбассе там, да? Потому что если идут такие тяжелые бои, на каждом эфире ты оцениваешь риски там, да? Поэтому под конец эфира это правильно тоже делать. Ну, да, до речи, давайте, да, сейчас уже будем заканчивать. Дивіться, значить, ситуація є наступна. Ситуація, вона складна, тому що, ну, об'єктивно, на нас вивалюють настільки великий запас снарядів, що це просто, ну, навіть німці в Другу світову війну, вони би просто в шоці були від масштабів, ну, які вивалюють. З іншого боку, значить, переваги в чисельності і навіть в танках у росіян немає. От, ну, я це от стверджую. Тобто там її немає. У них колосальна перевага авіація і артилерія. Цього, щоб там розбити нас, ну, недостатньо, абсолютно. Друге, ми переважаємо їх, хоча це теж зараз іде на спад, бойовим духом. Тобто у нас явно у солдат там просто в рази вищий бойовий дух, і відношення взагалі до війни є інше. У них цього духа немає. От вони там зробили пару тактичних проривів, і подивіться, вони опять, вони зупинились. От вони реально, вони зупинились. Да? Вони вже фізично, вони в стані позиційної війни,
Тому що мотивації у них наступати немає. Розумієте? Тобто у них нема моралі і волі до якихось там звільнень перемоги. І це перетворюється на позиційну війну. Як це виглядає на практиці? Там взводу кажуть відправлятися там на штурм якогось пункта, взвод виходить, пів-пав, розвернулись і вернулись назад. Самі, да? От просто самі. Ну, тому що вони не хочуть гинути, вони не підтримують уже морально, ну, вони не вірять в свій успіх, отак я скажу. Російська армія вже не вірить в свій успіх. І це колосальна перевага. Вони знаходять рішення, вони докомплектовують, міняють їх там. Ну, тобто ситуація не така, що вони там прям рішили здатись і ще такої не буде. Да? Але об'єктивно, мені здається, що ситуація прямує в тупік. Ну і в паритет. Якщо нам швидше приїде західне озброєння, паритет наступить швидше. Ну а далі вже питання, чи зможемо ми їх десь переважити, щоб контратакувати. От я думаю, що війна рухається до позиційної. Може, вони ще таки візьмуть Сєвєродонецьк, але Лисичанськ я не вірю, що вони візьмуть. І зараз є саме такий, скажімо, ну, ризиковий напрям, це на Слов'янськ. От, ну, якщо вони зупиняться там, то в принципі я думаю, що. Ну, ситуація вже буде тупікова. Принаймні, до речі, я чітко бачу, що їм потрібна оперативна пауза розміром в місяць, ну, для того, щоб почати знову готувати якісь нові атаки. Тим більше, кажу ще раз, смерть генерала такого рівня – це дуже велика демотивація і для всіх інших, ну, командуючих, які в них є. Смотри, останнє питання, значит, под занавес. У нас закончился такой очень крутой эксперимент. В Дії было голосование по поводу короткострела, и там абсолютное большинство, ну, 57%. 67. 67% да, проголосовало за то, чтобы его легализировать. Ну, то есть это вообще как бы открыло ворота, по сути, к тому, чтобы на уровне государства были приняты соответствующие решения. И Монастырский, наш министр внутренних дел, он сделал заявление вчера о том, что, ну, в принципе, это нужно делать, я так понимаю, да? То есть, то есть тогда в какие сроки это будет вот запущено? Насколько ты как советник министра внутренних дел, я думаю, что это знаешь. Я думаю, что эта ситуация, навіть порівняно, буде швидко запущена. Тобто я думаю, що восени це питання вже буде врегульоване. Тобто найближчі місяці це буде зроблено. Тобто там, причому закон уже прийнятий в першому читанні. Тобто в нього зараз вносяться зміни і він в другому читанні приймається. От. Але я скажу свою думку. Я думаю, що люди не зрозуміли суть питання, да? Тому що вони вибрали модель, при якій можна сидіти з пістолетом на дитячій площадці. Розумієте? Тобто вони вибрали таку модель. Ну так. Да. Я це розумів, наприклад. Да, да. Тому якщо люди за те, що от там який-то мужик може сидіти з пістолетом на дитячій площадці, ну тоді окей. Да. Але я думаю, що люди і суспільство ще передумає цю історію. Да? Коли почнуться вже і проблеми іншого характеру, в нас знову виникнуть дискусії. Ну, я думаю, що ми спочатку повинні посадити, тому що зараз люди прийняли. Але так чи інакше, я хочу сказати, що це, до речі, дуже крута історія. Коли міністр просто, це от народна демократія, да? Оце от плебісцит. Да? Люди сказали свою позицію, і він сказав. Хорошо. Ну, и это открывает ворота к следующим решениям подобным. То есть так, теперь, да, теперь это по сути модель. Трансформация политики, да. Трансформация в какой-то мере политики. И я рахую, что это такая крутая история. Более того, это можно проводить не только опросы по поводу там, законопроектов каких-то там, или готовящихся решений, но и по поводу того, что уже сделано, и получать обратный фидбэк. Это очень крутая история. И она новая. И министр, до речи, молодец. Вот он проявил позицию. Это сложное питание, потому что это рисковое питание. Его боялись все выносить. Да, выносить, а он это сделал. Віктор Андрусів, спасибо за те, що прийшов до нас. Наступного тижня ми продовжимо. Кожну п'ятницю підписуйтесь на його телеграм-канал. Всі, значить, лінки є у підводці. Фейсбук теж.